Ремняй! О! Не спеши! Ремня руля! Ремняй! Давай! Ладно, давай! Давай! Газу! Хорошо, ремняй руля! Ремняй, хорошо! Все, стоп! Давай ты, пацаны, тут. Так, теперь руль на меня. Чуть-чуть. Все. Вадим! Ну почти! Вадим, стой, мать твою, блядь! Давай, Юра! Юра, давай! Давай! Хорошо! На мене руля. Ні, ну чуй, Алло, якого хуя ви там не бачите, що старі робиться? Давай, Юра, прямо. Хорошо. Юр. Хорошо. Отлично. Вот так іди. Все так іди. Давай. Руля туди. На мене руля. Юра, вправо. Все, нормально, хорошо. Привіт. Отлично. Тримай сейчас. Почекай, Юра! Давай! Хорошо! Юра, сюда! Хорошо? На меня! Хорошо? Ремняй! Давай, ремняй! Руля. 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 Все! Я! Ремняй руля, Юра! Вот так, проходь! Все, стоп! Блядь, ну сантрек, он зараз упрется! Стой! Блядь, ну стыки! Юра, я тебе казал, право руля! Нормально. До хуя командирів. Я приїхав. Та тут пройде. Тут пройде. Пока нас не надо. Он если пойдет прямо, он в яму попадет. Ярик, под его колесом глянь. Не, все правильно, ему зараз надо ремняти. Все. Чекай, надо докопать. Не будет. А тут дальше жопа. А дальше треба, щоб він брав по цей угол. Юр, дальше бери по цей угол. Саша, іди отсюда, пожалуйста, вот колесо упадет. Ты бачишь, что тут одну взрослую? Чуть-чуть, не багато. Все, відходь. Оп, Юр. Ремняй. О, отлично, хорошо. Давай, хорошо. Туда. Все ремняй руля. Я на мене руля. Оп. Опа. Прошли. Ще чуть-чуть до мене руля. То, що я говорю. Не, туди не можна. Чуть-чуть. Давай. Хорошо, давай. Стоп. Хорошо. Ремняй руля сюда. Не, на мене руля. Еще? Все на мене. Все, полегенько. Стоп. Оп. На мене руля ще.
На мене руля. Ще на мене руля. Хорошо, хорошо, хорошо. Оп. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. Проходи. Сейчас впаде. Проходи. Рівняй. Все. Все, рівняй і все, вперед. Давай, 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 давай. Все, пройшло. Куда, вот заднее колесо. Хоп. Красава! Хорошо! Хорошо помаленьку! Хорошо! Хорошо! Хоп! Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть! Все! Не спешись! Давай, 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 давай! Хорошо! Рівно, рівно, рівно. Рівно руля, не викруть руля! Не обратно. О, давай. Давай, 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 давай. Хорошо, хорошо, хорошо. Хай де. Блядь, ну рівно є. Ну поставь. Давай, давай. Ні-ні, хай буде, хорошо. Це вже багато, назад, назад. Все, давай, хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо. Давай, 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 отлично. Бери трошки, лівіше бери. Рівно, рівно, рівно. Чуть-чуть. О, все, хорош. Давай. Полегенько. Давай, давай, давай. Оп. Прямо, так і прямо. Танеш зі мною, бо моєго веса я чувствую мало. Ні-ні, там нормально. Давай, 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 хорошо. Рівно, рівно, так і йди. Руля не крути. Хорошо, ще, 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 ще. Прямо, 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 прямо. Хорошо, давай. Ще. Руля нехай вправо. Оп. Хорошо. Давай, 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 давай. Це в нас. Куди колесо назад? Стоп. Хорошо. Хорошо. Давай. Все, тут вже піде. Рівняй колеса. Рівняй, рівняй, рівняй. Хорошо. Ще трошки. Ні-ні-ні, давай, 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 давай. Оп, все. Рівняй. Хорошо. Не спіши. Не спіши. Не спіши. Рівняй руля. Рівняй. Дивися, тебе колесо має йти по обочині. Хто? Це багато, це багато. Чуть-чуть, потрошки. Все, хватит. Ще, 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 ще. Ще чуть-чуть. Ще трошки. Ще. Хорошо, рівняй, рівняй, рівняй. Хоп. Давай. Отлично, все, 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 рівняй, рівняй. Туди, туди. Все, стоп. Це багато назад. Хорошо на мене. Давай. Стиж. Рівняй руля. О, пішов. Давай. Оп, хорошо. Вправо, вправо. Папа, мені виходить задній. Хорошо, рівняй. Хорошо. Все. Давай, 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 давай. Отлично, давай. Оп. Тепер вліво і проходь. Проходь. Все, красава. Помаленько. Рівняй, рівняй, рівняй. Стой, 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 стой. Рівняй руль і газу, щоб тут проскочити. Нормально, так. Да.